Десятки років землі, що на виїзді із Іршави у бік Мукачева, обробляли жителі міста, вирощували тут городину. Ще у 1992 році міська рада дала ці ділянки у тимчасове користування 84 жителям Іршави. І коли ці люди кілька років тому вирішили у Держгеокадастрі отримати дозвіл на приватизацію ділянок, їм відмовили на користь інших впливових осіб, каже міський голова. На якій підставі? Коли люди писали заяви в Держгеокадастр, їм відмовили, а іншим по 6 сотин відмовили, а іншим по гектару по 2 дали. На якій підставі? Де критерії цього, як розглядали ці земельні питання? Чому, коли розглядалися ці земельні питання, вони не були погоджені з місцевими органами влади? Ну хоча б запитали, ви проти чи за? Ви даєте згоду чи ні? Ніхто не запитав. А навіть коли й питали в окремих випадках, то робили все навпаки. Ми казали, що ми заперечимо, бо там по генплану багатоквартирна житлова забудова. А вони це брали і робили. І бачимо, через декілька часів людина вже приходить, копле фундамент. Сотні обурених жителів вирішили зустрітися із керівництвом району, із головним архітектором та іншими чиновниками, аби отримати відповідь на запитання, чому землі, які вони обробляли десятки років, віддали іншим. Чому нам 6 соток не положено землі, ми не можемо взяти її в власність, а другим можна по 3 гектари. Ну чому? За словами місцевих, для того, аби провести цю махінацію, навіть змінили межі міста, інакше би без погодження міської сесії це рішення не пройшло. Із 92-го року користувалися, знаходилася біля заправки ОКО. Спочатку то було в межах Іршави, а потім змінили чомусь межі Іршави. Там мало забудовуватися, мало розбудовуватись місце далі, а так як купили такі, що мають гроші, купили, скупили ті землі, які їм приглянулися, от зато так вийшло, і пішла суперечка. На зустрічі людям не змогли навіть відповісти, де знаходяться межі Іршави. Ми попросили прокоментувати ситуацію головного архітектора району, але у відповідь... Вибачте, без коментарів. А кого тут запитати? Кого можна запитати? Коли головний архітектор або начальник Держгеокадастру району говорить, що він не знає, де межа, то м'яко скажу, це неправда. І велика неправда. Якщо він не знає, де межа міста, то, напевно, він некомпетентний. Треба писати заяву і йти з роботи. Всі вони прекрасно знають, де межа міста. Тож, багатьох на зустрічі цікавило запитання, за яким принципом геокадастр ділить землю у районі, коли одним роздають гектари, а інші і кілька сотин не можуть приватизувати. Це підставні люди, які виконують роль просто, щоб не звучало прізвище істинного володаря цієї землі. Зі схожою проблемою на зустріч прийшли і жителі села Лоза Іршавської ОТГ. Тут приватизували як землі місцевих, так і ділянку, де проводили мотокрос. Роздано кругом села за межами ділянки, які знаходяться в загальній кількості десь приблизно 25 гектарів. І вже змінюється цільове призначення для будівництва стоянок вантажних автомобілів. Роздали в 3 сім'ї 16 гектарів. 4. Нормально? Як ви думаєте, законно? Тож, доки в районі буде відбуватися розбазарювання земельних ресурсів, невідомо. Та люди обіцяють, будуть боротися за справедливість до останнього.